Вітаю.
вітаю щиро, щиро, щиро. І сьогодні хотіла привітати і сказати вам з новим роком, з новим щастям, аби у вас було щастя, здоров'я і натхнення. І сьогодні ми відкрили нашу молоду філармонію, новий сезон, новому році. І я дуже, знаєте, захоплена тим, що сьогодні нас відкриває молоду філармонію такий прекрасний ансамбль «Джазбен Єлоу». Я хотіла би, щоб сьогодні символічно ми заклали на весь рік настрій, посмішку, радість, і щоб всім нам усміхнулося щастя в долі. І сьогодні хотіла, щоб ми всі відпочили, бо життя наше нестерпне, воно вирує, воно нам дає багато різних уроків, різних вражень. І, але те, що ми сьогодні зібралися тут, для нас це дуже важливо, тому що ми сьогодні сидимо для того, щоб створити красу, щоб відчути красу і продовжити в своєму серці і душі. І я хотіла подякувати сьогодні цій залі, будинку актора, в якій ми відкрили 2 роки тому оцю молоду філармонію, яка представляє різні жанри, і джаз, і класику. І насолоджуємося ми музикою. А якщо ми насолоджуємося музикою, ми насолоджуємося Всесвітом. І сьогодні я хотіла подякувати нашому директору до будинку актора Вікторії Ігорівні. Будь ласка. Тому що цю залу боролися ми, але ми все ж таки вибороли цю залу завдяки Вікторії Ігорівні, і вона сьогодні присутня з нами, і ми можемо сьогодні залишитися в концертній залі в центрі Києва. Все, більше нічого вам не кажу. Буду рада вас бачити в наших наступних імпрезах молодої філармонії. А слово передаю нашому музикознавцю, відомому музикознавцю, телеведучому, джазовому музиканту, відомому піаністу, директору естрадної школи, єдиної школи естрадного та джазового мистецтва Петру Полтереву. Добрый вечер. Поскольку сегодня джаз, то придется, наверное, несколько слов о джазе сказать, поделиться с вами какими-то моментами, которые будут сегодня на этой сцене. По крайней мере, так просило меня руководство Big Yellow Band. Это коллектив, который уже существует несколько лет на базе школы джазового и эстрадного искусств, который уже сумел объехать немало стран Европы и принят был с большим успехом. Больше всего мне понравилось сообщение об этих гастролях в польских газетах, которые написали: украинские музыканты устроили нам маленькое Сен-Ремо. Я не обещаю вам сегодня Сен-Ремо, музыка будет несколько иная, но мне кажется, что она должна прийтись вам по вкусу, потому что это золотая эпоха, великая эпоха больших оркестров, эпоха свинга, как ее называли, эпоха бендов, золотой период, джаза. Много названий, но все они концентрируются вокруг 30-х, 40-х. Сегодня мы услышим кое-что и из 60-х годов. Но суть не в этом. Именно в те годы, в 30-е годы, большие оркестры, так называемые big бенды, стали олицетворением джаза. Его маркой, его брендом. Как говорили об Америке, да, в те времена небоскребы, роскошные автомобили и, конечно же, джаз. Причем подразумевался именно джаз больших составов, которых тогда в Соединенных Штатах было, в общем-то, очень и очень много. Мы знаем главные основные коллективы этого времени, и именно им будет посвящен сегодняшний концерт. В первую очередь, конечно, Глен Миллер, чья серенада только что прозвучала как вступление к сегодняшнему вечеру. Глен Миллер, великий музыкант, белый оркестр Соединенных Штатов Америки, его лицо во многом. Человек, чья музыка звучала в 40-е годы на оккупированную Европу как символ свободы. Ведь начало всех программных передач «Голос Америки», BBC, других радиостанций, которые вещали на оккупированную Европу того времени, начинались аккордами музыки. Именно Глена Миллера. Да и сам, в общем-то, в 44-м году погиб, как известно. Его самолет был сбит Мессершмиттом над Ла-Маншем. Этот человек ушел в историю еще как герой
Будет сегодня, конечно, музыка не только Глена Миллера, но будет, безусловно, наш земляк, выходец с Украины, Бенни Гудман, человек, которого называли королем свинга. Думаете, есть американцы? Королем свинга, это, ну, в общем, главенствующее направление в джазе, назвали в то время нашего с вами земляка, согласитесь, приятно, правда? Ну, где же ваши аплодисменты? Великому Бенни Гудману! Конечно, будут представители канзасской школы, Каунт Бейси, горячая, пожалуй, самая горячая музыка того времени, стилистика буги. Буги одно название заставляет уже так думать. Вот сейчас она прозвучит так, как нам хотелось бы. И классического свитка, конечно, Дюка Эллингтона, первого джазового импрессиониста. Именно так ассоциировала его мировая джазовая общественность, но и не только, конечно, все ведущие музыковеды этого времени. Но он так и вошел в историю, как первый джазовый импрессионист, создая стиль стиля мут, мут-стайл, так называемый. Много создал разных направлений, джангл-стайл, например, но мут-стайл звучал наиболее ярко именно в его авторских работах. Все мы знаем «Taxi Train», не у меня звучит явно. Это фон. Почти что фон джазовый, будем считать, что это не так. И, насколько я помню сегодняшнюю программу, то будут еще музыканты более позднего периода, в том числе и великий Мейнард Фергюсон. Великий гений исполнения джазовой музыки на трубе. Луи Армстронг, да, Дизи Гиллеспи и Мейнард Фергюсон. Ну, можно еще назвать несколько человек, конечно. Но я думаю, вот этих три человека, которые наиболее ярко себя проявили именно в составах, которые сегодня сидят на этой сцене, вот, выглядят именно так. Я думаю, не стоит очень много говорить о джазе, хотя, в общем-то, для этого меня сегодня и пригласили сюда. Музыка говорит сама за себя. Это музыка свинга, это музыка базовая, можно сказать, потому что все, что происходит уже сейчас, в 21 веке, все равно оно базируется на тех традициях, которые сформировались еще в начале, в середине 20-го столетия. Именно тогда, когда джаз был олицетворением не только высокой интеллектуальной джазовой музыки, но и бесспорно олицетворением всей популярной культуры того времени, термина поп-музыка тогда еще не было, до рок-н-ролла было тоже еще, слава богу, лет как минимум 20, а джаз уже был. И именно масса народа во всем мире, даже в Советском Союзе, несмотря на то, что джаз был к ним запрещен, танцевала именно под эту музыку. Да, джаз был запрещен, он был запрещен в двух государствах. Вы, конечно, знаете, государство, на всякий случай напомню, гитлеровская Германия и сталинская СССР. Естественно, потому что это музыка свободы, это музыка независимости. Это та музыка, которая заставляет людей чуть-чуть по-другому посмотреть на окружающий их мир. С точки зрения уже свободного человека, а вот это для тоталитаризма, не дай бог, самое страшное, что может быть. Именно поэтому джаз и сегодня актуален. Актуален здесь, в нашей стране. Актуален, поскольку сегодня нашу независимость пытаются чуть-чуть у нас отобрать. Ничего у них не получится, это понятно. И джаз нам тоже в этом немножко поможет. Итак, на сцене Big Yellow Band. Игорь Владимирович, Антон Загородний и Алексей Михов. Дело в этом, что джазового и эстрадного искусства. Я підготувався, але щоб нічого не помилитись, буду читати з листочка. Значить, розпочнемо наш концерт з оркестру Глена Міллера. Декілька слів про цей колектив. Оркестр Глена Міллера знайшов фантастичним. Небажано в джазі популярність, що не зацяє і до нашого часу.
Відомо, що колектив Лена Міра грає досі в наших днів, зберігся і активно виступає. Він став не тільки найбільш високооплачуваним оркестром у світі, але й найпопулярнішим оркестром кінця 30-х і початку 40-х років. Великий репертуар відрізнявся тим, що крім популярних бродвейських мелодій та тем з мюзиклів, маестро запропонував слухачам оригінальні твори, що вперше прозвучали саме в його оркестрі і визначили естетику колективу. Характерними були навіть самі назви композицій. Такі назви, наприклад, «Коктейль місячного світла» або «Серенада в стилі блюз». Крім мрійливих лірико-романтичних і елегійних балад, особливу популярність зли інші моторні п'єси, відомі, наприклад, як «Чегануа Чучу», «У настрої», «Нзимут», що стали першими зразками стилю, які в подальшому отримує назву «Джарев». Thank you.
Thank you.
Ще одна беззаперечна ікона епохи джазу – це Бенні Гудман. Американський джазовий кларнетист і диригент. Народився в Чикаго в родині бідних єврейських іммігрантів з містечка Біла Церква. Вчився грати на кларнеті в школі при синагозі і вже в юні роки став віртуозом і виступав у різних колективах. А в 1932 році створив власний колектив, що мав шалений успіх. Вже в 1934-му вони підписали контракт з Columbia Records. У тому ж році Бенні Гудман бере участь у популярному радіошоу «Let's Dance» – «Давайте танцювати». Це вимагає від його колективу все більше нових творів. Виконання, саме виконання творів у власній манері і солідний доробок, творчий доробок самого Бенні Гудмана в середині 30-х зробили його східною зіркою, а самого Бенні Гудмана, як вже було сьогодні сказано, прозвали королем свінгу. Отож, давайте зануримось у цю епоху разом з Big Yellow Band. Ваш образ. У залі публіка сприйняла це без ентузіазму. Дивлячись на все це, барабанщик у паузі викрикнув: «Хлопці, якого дідька ми робимо? Якщо це наш останній концерт, то давайте зіграємо його так, щоб не було за себе соромно». І вони заграли свій свінг по-справжньому повну силу.
Дмитро Водовозов, соло на барабанах. Відбувається в перші ряди американської популярності ще один гігант джазової музики. Це Дюк Елінгтон. Оркестр Елінгтона вміло вписується в епоху біг-бенді, успішно гастролює по США та Європі. Елінгтон одним з перших вивів, що в джазі можна грати і голосно, і тихо, переходити від одного нюансу до іншого. У нього вперше контрабас став не тільки ритмічним, а ще й мелодійним інструментом. Сі-джем блюз у виконанні Big Yellow Band. Thank you.
після закінчення Другої світової війни, незважаючи на занепад епохи біг-бендів, Еллінгтон продовжує гастролювати зі своєю новою концертною програмою. Збори з виступів, що почали поступово падати, він поповнює гонорарами, які отримує як композитор. Це дозволяє зберегти оркестр, однак вже влітку 1956 року відбувається тріумфальне повернення на велику сцену на джазовому фестивалі в Ньюпорті. Композитор знову потрапляє в фокус, його фотографія прикрашає обкладинку журналу Time. Він підписує новий контракт з Columbia Records. До кінця 1960-х композитор 11 разів вийшов з зали нагородження Греммі переможцем. Композиція «Idomena Theme» і «You Ain't Got That Swing» стає однією з найпопулярніших хітів джазової епохи і однією з найбільш виконуваних іншими музикантами та співаками. «Idomena Theme» і «You Ain't Got That Swing» – в цьому немає сенсу, якщо в цьому немає сіму. Вікі Лобенд. Бачу.